На годиннику 19:00, час новин на телеканалі «Віта». Вітаю вас. Яким був інформаційний вівторок, розповідають наші репортери. Чому відключають гарячу воду? Вимушена кнаміра. Ми розуміємо кнаміру відповідальності, як було прийнято рішення. Як віддячили добровольцям АТО? Військовий податок – бути чи ні? Без гарячої води майже місяць. З 1 і до 23 серпня вінницькі тепловики призупинять централізовану подачу гарячої води в домівки вінничан. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив перший заступник міського голови Володимир Кістіон. Посадовець каже, рішення влади непросте і непопулярне. Утім, вимушене, адже якщо не зекономити зараз, взимку доведеться мерзнути. Дефіцит газу в державі сьогодні становить 7 мільярдів кубів. Скільки блакитного палива нам треба зекономити – далі у сюжеті. Зменшити споживання газу на третину мають вінничани, аби не мерзнути взимку. Економити доведеться щонайменше до кінця року, аби загалом заощадити 44 мільйони кубів. 4 мільйона кубів газу на місяць для виробництва гарячого водопостачання для нашого міста. Тобто, якщо ми, в принципі, прийняли таке рішення із 1 серпня по 23, як ми припинимо гаряче водопостачання, то в нас ми зменшимо споживання як мінімум на 3,5 мільйона кубометрів кубічних газу для підприємств, які здійснюють гаряче водопостачання на території нашого міста. Ще 8 мільйонів планують зекономити, максимально відтягнувши початок опалювального сезону. А коли той таки почнеться, думають прогрівати приміщення не до традиційних 18, а до 16 градусів. Ми не виключаємо, що ми, в принципі, будемо звертатися до наших мешканців, що на декілька градусів ми зменшимо температуру на гарячій води. Роблять чиновники ставку і на модернізацію та реконструкцію котелень. Очікують, що вдасться заощадити ще 30 мільйонів кубів газу. Про відключення гарячої води майже на місяць вінничанка Ірина дізналась від нашої знімальної групи. Мати двох дітей від новини, м'яко кажучи, не в захваті, але потерпіти готова. Я думаю, в кожній господині знайдеться на кухні велика 10-літрова кастрюля, яку можна підігріти води. Я думаю, це буде гарна альтернатива. Як без гарячої? Холодною ми ж нічого не будемо робити. І не митися, і нічого. Не знаю. Я до цього негативно ставлюся. Крок вимушений, говорить перший заступник міського голови Володимир Кістіон. І просить городян із розумінням поставитися до відключення гарячої води. Адже на кону тепло в домівках взимку. Встановлювати ж індивідуальне опалення не радить. Каже, економити вдасться лише за умови, якщо весь будинок перейде на автономку. Тому що буде збільшуватись на споживання за рахунок того індивідуума, або фізичної особи, яка поставила індивідуальний котел. А також необхідно буде на цей будинок подавати централізоване тепло по тих же мережах з тими же втратами. У четвер на засіданні виконкому мають створити антикризовий штаб. До нього, окрім керманичів міста, увійдуть і очільники теплопостачальних організацій. Для кожного підприємства затвердять свій об'єм блакитного палива, який доведеться заощадити. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Героям слава! Четверо наших земляків, учасників АТО, нагородив губернатор. Усі вони – добровольці, пішли воювати на схід у Національну гвардію. Дехто одразу після Майдану, інші – пізніше. Із захисниками знайомилась наша Ольга Сольвар. Віктор Вергелас із міста Бар. У квітні місяці полишив сім'ю, 10-річного сина та 5-річну доньку, роботу у автомайстерні та пішов воювати на схід у складі Нацгвардії. Сам 10 років прослужив у Збройних силах, тож досвід мав. Втім, не чекав, допоки призвуть із військомату, бо на рідну землю ступив ворог. Найбільше його здивувала реакція мешканців зони бойових дій, коли українські війська увійшли на окуповані території. Як зустрічали, як карательний отряд бендерівців, який приїхав, карательний отряд бендерівців правого сектора, який приїхав вирізати Слов'янськ. Приходили люди, там падали на коліна, просили, ми кажемо, люди, що подуріли, що ми нормальні, ми Збройні сили України, якби представились Національною гвардією, і кажемо, що ми тут для того, щоб забезпечити, наоборот, ваш мир і спокій. Ну аж миринчанин Михайло Карпа потрапив на схід спочатку як волонтер, віз гуманітарну допомогу. Спеціально для цього продав свою автівку, купив більш практичну, оббив бронею, побратими по службі назвали її крокодилом. Каже, він доставляв провізію у найвіддаленіші та гарячі точки зони бойових дій, куди ані гвинтокрил, ані БТР дістатись не могли. Поставили зверху пулемет.
Если как бы, ну, по блокпостам развозили еду, так как Славянск люди, даже те предприниматели большие, они когда в Изюме нас в городе Изюме встречали, они нас спрашивают, за какие вы деньги покупаете себе еду? Там, или там воду. Мы говорим, за свои. Они удивились. Они собрали нам много пищи, воды. Там, и мы это все развозили по блокпостам. Побувавши на сході, Михайло вирішив приєднатись до Нацгвардії. Каже, не страшно, бо воював за добробут та мир своєї родини, яка залишилася на Вінниччині. Розуміє, коли не він і такі ж добровольці, то завтра ворог ступить на малу батьківщину. Самослужно, коли град б'є. Ну, сказати вам, що найсложно, коли чоловік йде добровольним, для нього сложного там нічого немає. Для него это как обыденное именно восприятие, я скажу, подсознание человека как нормальное. Когда вот эти вот малыши идут, когда идут в армию, срочники, да, у них есть в глазах страх, есть, они еще не обучены. Поэтому я считаю, что в школах надо создать вновь военную подготовку, дабы все были уже готовы и понимали, что это такое. Потому что морально солдат и физически наш не готов к войне. Минулої суботи за бойові заслуги Михайло отримав нагороду із рук президента України. Сьогодні йому та фронтовим побратимам дякує губернатор. Ми раділи про те, що Україна таким миром отримала свою незалежність. І, слава Богу, жодного не було того загиблося. Бачите, у нас виявилася ціна набагато важча, ніж навіть ті самі Грузії, чи в Прибалтиці, чи десь в якійсь іншій пострадянській країні. Тому вам низький уклін. Хлопці із Нацгвардії подякували усім вінничанам та владному керівництву за моральну та матеріальну підтримку. Кажуть, це підіймає бойовий дух у найважчі моменти, бо розуміють, що стоять під кулями за єдину Україну. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». А тим часом дві автівки гуманітарної допомоги сьогодні відправились в зону АТО до міста Довжанськ. Там несуть службу вінницькі прикордонники. Півтони питної води, 3 тонни продуктів та також медикаменти і 60 бронежилетів. Все це зібрали мешканці області, підприємці та благодійні організації. Подібні гуманітарні поставки проводяться постійно, по мірі того, як збираються. За 2 дні чергова. Лікарі Вінниччини теж готові в будь-який момент прийти на допомогу, аби підтримати колег з військової медичної служби. У разі потреби навіть перепрофілюють обласні медзаклади для допомоги пораненим в зоні АТО. Про це заявила начальник департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації Тетяна Бабій. За її словами, незважаючи на початок 3-ї хвилі мобілізації, цивільних лікарів ще не призивали до лав Нацгвардії. Серед тих, хто може отримати повістку, передусім хірурги. Більше всього цікавлять хірургічні спеціальності, анестезіологи, сестри операційні, лікарі-офтальмологи, челюстно-лицеві хірурги. Отакий контингент повинен бути задіяний і так і передбачається. Наразі поранених бійців Нацгвардії лікують у військово-медичному госпіталі. 2/3 його особового складу рятує людей в польових лазаретах в зоні АТО. Військовий податок хочуть ввести в Україні. Ним передбачається, що зарплати українців буде отримуватись 1,5% на потреби армії. Податок тимчасовий до кінця цього року. Автори відповідного законопроекту стягувати оброк пропонують лише з тих, хто заробляє більше 40 тисяч на місяць. Чи залишиться це обмеження в законопроекті, чи податок платитимуть всі, у Мінфіні поки не уточнюють. Однак суму, яку вдасться закумулювати, вже вирахували. Це майже 3 мільярди гривень. Експерти податкову ініціативу розкритикували. Мовляв, збільшення і без того немалих відрахувань може ще більше загнати в тінь український бізнес та посилити соціальне напруження. Не перемикайте, наступні теми про таке. Ліжко на час, нова послуга у Вінниці. Літо прийшло, рятувальники насторожі. Орендувати ліжко віднедавна можна у Вінниці. Хостел – новий вид економ-житла у найм набирає обертів. Приймає туристів, студентів та переселенців зі східних областей України. Що пропонують постояльцям, дізнавалась наша Тетяна Орлова. Хостел «Новий вид житла в найм» з'явився у Вінниці. Цьому посприяли туристи та переселенці зі Сходу. Основна відмінність від готелей та квартир в тому, що в оренду здаються не кімнати, а ліжко-місця.
Їх з'явилося дуже багато вже в місті Вінниці. От. І це дозволяє, в принципі, навіть якщо люди переселяються, на тимчасовий прихисток якийсь, от, для того, щоб вже щось підшукати більш нормально, конкретно, знайти роботу і вже тут осісти. Є люди, які приїжджають по бізнесу, але вони мають определенний ліміт фінансів, і вони вимушені зупинитися в такому економ-класі номерів. Також є люди, туристи, це групи, которым организовывают отдых турагентства, с которым мы имеем договорные отношения, и как бы они поселяют как бы полностью весь наш номерной фонд хостела. Также есть студенты, которые приезжают для того, чтобы сдавать экзамены, и у нас остаются. Бывали люди, которые приезжали на спортивные соревнования, также останавливались у нас. Як правило, хостели організовують в гуртожитках, приватних будинках і навіть у квартирах. В останніх ліжко-місця здають чимало вінничан, звісно, напівлегально. Зареєстровані у місті хостели реально порахувати на пальцях однієї руки. Цінова політика від 80 гривень до 350 гривень за номер. Тобто, якщо ми говоримо 80 гривень, 80 гривень – це одна койко-місце в п'ятимісному номері без удобств. Зручності для таких номерів спільні – щось на кшталт гуртожитку. Щоправда, за стандартами Міжнародної федерації хостелів, душовою може користуватися не більше 15 чоловік. Всі наші гості, які проживають в номерах без удобств, мають можливість використовуватися общим туалетом і душовою. Ось тут туалет, також душові, умивальники для кожного і також душові кабіни. На одну людину має припадати не менше 5 квадратних метрів у спільному номері. Тобто, якщо заїжджає група більше одного чоловіка, як би це три, від 2 до 3 чоловік, то це як би от такий от трьохмісний номер, він без удобств йде, удобство на коридорі. Тобто, як би, кожен може чоловік собі взяти і окремо койко-місце, тому що хостел підрозуміє собою, це человек имеет возможность покупать не просто номер, а отдельную кровать как бы для того, чтобы переночевать. Вот есть шкафчик, как бы он может его даже закрыть на замок, и никто не будет иметь туда доступа. Перші хостели у світі з'явились в Німеччині ще на початку 20-го століття і швидко поширились Європою. В Україні ліжко-місця почали здавати з 2005-го, коли столиця приймала фанів Євробачення. У Вінниці хостельний рух лише набирає обертів. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта. Літо нарешті показало себе у повну силу. Спекотна погода відтіснила дощі, тож, відповідно, пляжі, річок та озер переповнилися відпочивальниками. Вінничани насолоджуються приємностями, купання та сонячними ваннами, а рятувальники посилюють свою пильність. Купання у цьому ставку для 24-річного хлопця-мешканця села Широка Гребля скінчилось трагічно. Останньою живим його бачила ось ця дівчина. Він прийшов. Сказав привіт, і все, і розбігся, пригнув, і все, що я бачила. Я почала ходити його шукати, гукати, але не чути і не видно не було його. Тіло хлопця знайшли вінницькі рятувальники. Кажуть, швидше за все, коли пірнав, вдарився головою об дно річки та втратив свідомість. Руслан Ободовський – водолаз із майже 10-річним стажем. Каже, пошук потопельників – це те, без чого не обходиться жодне літо. Переконує, в його роботі найважче вгамувати емоції. Психологічно головне – постійно бути в готовності, бути готовим сприймати обстановку, яка там, і спокійно виконувати свої завдання. Лише цьогоріч в області на воді загинуло більше півсотні людей. П'ятеро з них – діти. Кожна четверта смерть через алкоголь. Решта – недотримання правил безпеки на воді. Основне правило – купатися можна тільки у спеціально відведених для цього місцях. І тим більше уникати місць, які позначені табличкою, купатися заборонено. Але навіть облаштований пляж із перевіреним чистим дном та наявністю рятувальних служб не є 100% гарантією безпеки, якщо відпочиваючі нехтують елементарним. А безвідповідальних на вінницьких пляжах, як зазначають рятувальники, вистачає. Закриває за буйки, ви бачите, ви ще не скажете, за руку не буде держати, вона може послати вас. Якщо подивитися трошки далі туди, на мосту, скільки ми раз ганяємо там, привоз моста, буквально розженеш, через 10 хвилин обрати подивляється. Особливо діти 15, 16, 17 років. Та найбільший ворог, кажуть міненесники, самовпевненість. Адже за статистикою найчастіше гинуть саме гарні плавці. Та у відпочиваючих своя правда. Правила для тих, не любит воду или не умеет плавать. Я вообще родился вроде в воде.
Для мене вода – це як буде та сама стихія, що земля. Тим, хто все ж таки потрапив у халепу, рятувальники радять, перш за все, не панікувати і чим дужче кликати на допомогу. А тим, хто опинився поряд, пам'ятати. Не підпливати спереду до потопаючого, тільки ззаду. Крім цього, якщо людина чіпляється руками, потрібно будь-яким чином звільнитися від цих захватів і буксирувати людину за підборіддя на спині до берега. Не полишати дітей без нагляду – золоте правило, яке батьки мають знати, як отче наш, наполягають рятувальники. Незайвими будуть і спеціальні надувні жилети. До того ж, слід навчити малечу не заходити у воду глибше, ніж по груди. Та не бешкетувати, зокрема, не гукати про допомогу заради жартів. Їх вода не розуміє. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». На цьому ставимо крапку. Будьте пильними, дивіться нас щодня о 19:00 та заходьте на наш сайт. Там повна картина. Ну, я дякую, що ви нам довіряєте. Більше дивіться на нашому сайті. Ще одне нагадування. До побачення. Прогноз погоди. Завершую випуск. 30 липня у Вінниці очікується невелика хмарність, буде сухо, вітер південно-східний, 3,8 метри за секунду, температура вночі плюс 14, плюс 19, в день 28-33 градуси тепла.